Латають дахи та вікна, розчищають помешкання від уламків жителі села Лежине Запорізького району. Сюди російські військові поцілили ракетою С-300 близько 2 години ночі 22 січня. Снаряд вдарив по сільській дорозі. Вибуховою хвилею пошкодило близько півтора десятка приватних будинків. Чотири з них зазнали суттєвих руйнувань. Серед них і оселя Ярослава Мігни. Попри значні руйнування, чоловік одразу взявся її ремонтувати. Планує перезимувати вдома. Сокла повилетала, мене накрило, скинуло з кровати. Я поки зобразив, що произошло, думав, потолок упав і крыша. А де будете жити? Ну, десь в родичі. Найдемо, де то переночувати точно, перезимувати, може, полагодимо його. Трохи хоч. Вибух не почула, прокинулася від криків дітей, яких подряпало розбитим склом, розповідає місцева жителька Олена Брюзгіна. Скрежет, щось падає, розбивається. Я не зрозуміла, що відбувається. Я босоніж по склу до дитини, а дитина спала біля вікна, ось тут, на дивані. І на неї впало це вікно, і все розбилося. Я не могла вийти на вулицю, тому що піддашок впав і притиснув двері. Якось їх відчинила, вийшла і була просто шокована. Яму на дорозі, куди влучила ракета, комунальники засипали в день обстрілу. Зруйновані будинки відрізали від газопостачання, відновили електромережу, полагодили інтернет-зв'язок. Будматеріали, ОСБ-дошки та плівку селянам надали Степненська громада та волонтери. Це восьмий обстріл села ворожими ракетами, каже директорка Лежинської гімназії Олена Кучеренко. За її словами, після обстрілу навчального закладу, що стався 24 грудня, спеціальна комісія обстежила стан будівлі. І на підставі її висновків Степненська громада вирішуватиме, чи відновлятиме її. Попередні результати, що одна четверта частина основних стін, основних конструкцій тільки пригодна, ні фундамент, ні стіни не підлягає відновленню. Є певні люди, волонтери, які готові нам допомогти, але поки відбуваються такі нещасні випадки, поки не відсунуть ворога, щоб не долітали хоча б С-300 до нашої місцевості, ніхто, звичайно, відбудовувати не буде. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.